приймали. Турція приймала Львівську політехніку, це наш стратегічний ворог. Університет, який ми постійно з ними боремося на Універсіадах України, то нам було принципово, звісно, їх обіграти. Було багато питань по складу. Ми тут залучили старших возрастних гравців, грала молодь, вирішили свої питання по комплектації. На майбутнє дивилися, що нам робити з нового року, бо я перебираю, в мене люди міняються, молодь приходить, скажімо так, то це був такий тур, трохи я попробував по-різному міняти склади, дивитися, хто що в себе на даному етапі спроможний, як гравець. Загалом я задоволений, трошки був сьогодні невдалий початок, бо дівчата якби наперед вже виграли цю гру і дуже було важко розкачатися, щоб заставити себе грати трошки на більших швидкостях. А в загальному, в принципі, задоволені цим результатом. В цьому році це був останній тур, вже наступний у нас 11 числа, ми приїдемо в Рівне, граємо Суздалі. Чи варто очікувати якісь змін кадрових? Кадрових змін, тут які питання в першу чергу? Мені цікаво, як молодь, вона вже, в принципі, ми вже зіграли частину чемпіонату, як молодь себе покаже. По людях в нас склад той самий, але мені важливіше просто, щоб ті гравці, які виходять з лавочки, трошки були активнішими на полі. І в першу чергу ми ставимо задачу так їх залучати. По комплектації в нас все то саме лишається. То, що кажу, знову ж би хотілося б, щоб молодь більше часу ігрового проводила на початку і показувала результат. Бо на тренуваннях вони з старшими дівчатами грають на рівних, тут їм трохи не вистачає досвіду і, напевно, що в першу чергу психологічного настрою. В принципі, таке.